Кому та чому не варто брати участь у податковій амністії у форматі питання-відповіді, розповідаю у цьому ролику. Якщо ця тема для вас актуальна, обов'язково додивляйтесь відео до кінця, бо я ділюся корисними та практичними порадами. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Питання податкової амністії болюче для багатьох громадян, тому що всі ми об'єктивно розуміємо, що досить велика кількість українців отримувала чи отримує доходи без його декларування. Це здійснюється по різних причинах. Можливо, когось роботодавець не бажає офіційно оформляти на роботу, а можливо, хтось займається підприємницькою діяльністю без реєстрації і без сплати податків. Але тим не менше, це вже історія. Станом на зараз маємо факт того, що в Україні прийнято закон про податкову амністію, і всі фізичні особи, які мають кошти, з яких колись не заплатили податок, мають добровільно задекларуватися з 1 вересня 2021 року по 1 вересня 2022 року. Це вже третє моє відео із серії податкової амністії. Два попередніх досить популярні, під ними є багато питань та багато коментарів. Саме в цьому відео я зібрав найпопулярніші питання і зараз на них буду відповідати. Міо Джон ділиться тим, що отримав у спадок від своїх родичів квартиру розміром 127 квадратів і його цікавить питання, чи треба її, цю квартиру, подавати на податкову амністію. Справа в тому, що ми знаємо, що квартири, які до 120 квадратів, не оподатковуються по податковій амністії, а квартири понад 120 квадратів оподатковуються. В даному випадку в запитанні квартира понад 120 квадратів, тому на перший погляд здавалося б, що такій людині треба подаватися на податкову амністію. Але справа в тому, що встановлене походження цієї квартири, людина отримала її у спадок від родичів, а саме від батьків. Все майно, що отримається у спадок від батьків, не оподатковується. Відповідно, у нас є чітке походження майна. Воно успадковане, людина звільнена від сплати податків, тому що воно успадковане від батьків. Як наслідок, походження квартири є, подаватись на податкову амністію не потрібно. Геннадій Шевчук задає риторичне запитання, в якому ж зразу надає відповідь, як оцінити автомобіль або нерухомість, якою він володіє. Невже треба наймати оцінщиків? Так, якщо ви не знаєте, яка вартість вашого майна або не можете її оцінити самостійно, треба замовляти оцінщиків. Крім того, якщо ви замовили послуги в експертів, тобто в оцінщиків, вони дають документ, чому саме встановлена така вартість. І відповідно, це чітко фіксує ту вартість, яку ви записуєте в декларації, і ніхто не зможе її оспорити, тому що у вас є експертний звіт по оцінці. Тому самому краще не оцінювати, а справді замовляти оцінщиків, тому що це буде об'єктивна оцінка на підставі офіційного експертного звіту, і з цієї суми варто вже платити податок, а не самому малювати будь-яку суму, яку заманеться. В Наталії Щербини є досить болюче запитання, яке зібрало аж 19 лайків. Її цікавить питання, якщо вона працювала багато років за кордоном і не платила податки в Україні, то чи потрібно буде їй платити податки тепер при податковій амністії? Справа в тому, що зараз побудована законодавча конструкція таким чином, що дійсно, якщо ви працюєте за кордоном і там отримаєте дохід, і цей дохід хочете офіційно легалізувати на території України, вам потрібно з нього заплатити податок. Тобто, фактично, під податкову амністію такі особи попадають. Всі ці історії обов'язково треба враховувати наявність угод про уникнення подвійного оподаткування, тому що з деякими країнами сума податку може бути зменшена, а з іншими країнами взагалі податок може не стягуватися через взаємне визнання сплачених податків в різних країнах. Тому конкретно треба дивитися, яка у вас країна, з деяких ви попадете під амністію, з деяких не треба буде взагалі брати участь в цій амністії. Дмитро Федоришин розповідає, що в нього є три квартири площею разом менше ніж 120 квадратів. Чи треба йому подаватися на податкову амністію? Знову ж таки, ми чітко знаємо, що якщо ваша площа більше 120 квадратів, ви на амністію подаєтесь. Якщо ваша площа менше 120 квадратів, то на амністію не подаєтесь. Відповідно, який ми робимо висновок. Незалежно від кількості ваших квартир, якщо у вас менше 120 квадратів, на амністію не треба подаватися. У вас може бути навіть 6 квартир по 20 квадратів. Разом це не є перевищення 120 квадратів, а отже, під амністію ці квартири не попадають. Більше того, якщо ці квартири куплені повністю за задекларовані кошти, навіть якщо вони перевищують квадратуру, все одно на амністію вони не попадають.
Броміт описує досить типовий коментар, який є майже під кожним моїм відеороликом, де він детально розписує всі норми Конституції і пояснює, що це повністю незаконно і неконституційно, і взагалі цей закон якийсь неправильний. Звичайно, що я згідний в певній мірі, деякі закони дійсно зразу здавалося б напряму порушують норми закону, але знову ж таки треба розуміти, що поки закон не скасований Конституційним судом, до того моменту він вважається конституційним. Якщо, наприклад, у вас є бажання його скасувати, зв'язуйтесь з народними депутатами, готуйте з ним скаргу в Конституційний суд і скасовуйте цей закон. Впевнений, що багато людей вам буде вдячна за те, що ви його скасуєте, але поки що цей закон діє, і я так розумію, враховуючи реалії з Конституційним судом, він, напевно, що скасованим не буде і буде вважатися конституційним. Олександр Берьозін описує досить таке типове питання, яке теж часто зустрічається, яке багатьом ФОПам не зрозуміле. Якщо ФОП працює багато років і подає декларацію всіх своїх доходів, чи треба йому брати участь в податковій амністії? Справа в тому, що участь у податковій амністії мають брати ті люди, які не декларували своїх коштів. Ті люди, які декларували навіть через ФОПа свої кошти, податкова про ці кошти знає, і відповідно ваші активи будуть підтверджені. Тому, якщо ви довго декларували як ФОП, ще раз здавати гроші в банк, ще раз платити за них податок не потрібно, незалежно від вашої групи. Чи перша, чи друга, чи третя, чи четверта група. Не потрібно, якщо ви всі гроші задекларували, брати участь у податковій амністії. Знову ж таки, в українських реаліях є інша ситуація, коли ФОПи не декларують повністю всі свої кошти. От тоді, власне, на ту частину незадекларованих коштів можна думати про податкову амністію. Алекс Кейзі описує досить болюче своє запитання, де розповідає, що він 15 років збирав на квартиру, нарешті назбирав і планує її купувати, причому він зазначає, що працював офіційно. Чи треба буде йому брати участь у податковій амністії? Насправді, тут ключовим є те, що він каже, що він працював офіційно, а отже, його роботодавець, скоріш за все, за нього звіти здавав, і в нього всі кошти його мають підтвердження походження. А отже, відповідно, брати участь в податковій амністії йому немає сенсу. Звичайно, тут ми розуміємо, що є досить часто незадекларована праця, коли вам платять гроші в конверті, то за такі гроші, звичайно, що потрібно буде брати участь в податковій амністії, якщо ви будете за них купляти якісь активи, щоб могти їх офіційно підтвердити, то відповідно ви здаєте декларацію, платите податок, підтверджуєте ці кошти, і тоді, в принципі, вони у вас будуть повністю офіційного походження. До речі, можливо, на Україні це офіційне походження не завжди важливе, але деколи важливо гроші, наприклад, могти інвестувати за кордон або купити якусь нерухомість за кордоном чи відкрити бізнес, там 100% вас без підтвердження доходів не візьмуть ні копійочки, і в тому контексті це підтвердження може бути досить важливим. Гарантовані грошові перекази питає, чи кредит є активом і чи треба з нього знову платити податок. Звичайно, я думаю, ви вже догадуєтесь відповідь на це запитання, а може і знаєте. Очевидно, що кредит є активом, але платити з нього податку не потрібно, тому що ті кошти, які ви отримали від банку, в них є встановлене походження. Ви взяли кредит і, відповідно, його поступово віддаєте. Але є й інші гроші, якими ви віддаєте цей кредит. І, звичайно, якщо вони у вас неофіційні, то тут, звичайно, можуть виникнути деякі питання. Грег Грегорі розповідає, що він на пенсію назбирав 560 тисяч і планує її потратити, я так розумію, на своє проживання. Чи треба йому ці гроші декларувати і брати участь у податковій амністії? Тут є два контексти. Якщо ці гроші він назбирав повністю офіційно і вже їх декларував, декларувати попередньо не потрібно. Якщо він ці гроші назбирав неофіційними методами, то звичайно, що можливо треба буде розглянути варіант для того, щоб взяти участь у податковій амністії, але треба врахувати один важливий нюанс. Якщо ці гроші просто планується потратити на побутові витрати, на продукти харчування, звичайно, що ніхто у вас не буде питати підтвердження походження коштів в звичайному продуктовому чи побутовому магазині. Але якщо ви ці гроші, наприклад, хочете потратити на якусь суттєву покупку, наприклад, автомобіль через банк або квартиру на первинному ринку через банк, то тоді у вас можуть запитати походження цих коштів, і в такому контексті податкову амністію треба розглядати. І останнє питання, яке задав Антон Тимошенко, це, що в нього за кордоном є 20 тисяч доларів, що приблизно 550 тисяч гривень. Тобто це на 150 тисяч гривень перевищує дозволені ліміти тих активів, які не потрібно декларувати. Як правильно поступити? Чи декларувати всі 550 тисяч гривень, чи декларувати 150 тисяч гривень, тобто від 550 тисяч відняти 400 тисяч дозволених і задекларувати тільки 150 тисяч, з чого платити податок? Особисто моя позиція станом на зараз полягає в тому,
тому, що, скоріш за все, декларуватися будуть тільки ті кошти, які понад ліміт. Тобто 400 тисяч не декларуємо, 150 поверх цього декларуємо. Але це лише попередня позиція і поки що моя думка, тому що рекомендацій методичних по декларуванні нема. Більше того, навіть варіант декларації поки що офіційно не оприлюднений. Тому поки що це лише догадки. В майбутньому ми, можливо, дізнаємося, що потрібно декларувати, а що не потрібно, і як це правильно рахувати на основі методичних рекомендацій, які, скоріш за все, будуть ближче до вересня, а можливо навіть і до середини осені взагалі з ними затягнути. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви розкрили для себе питання того, чи варто брати участь у податковій амністії та коли це варто робити. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних відео, а попереду багато цікавого.